Бажаю здоров'я, шановні українці. Нарешті можна сказати, що нам вдалося вивести сили України і оборону взаємодію з партнерами на новий рівень, той, який нам зараз дійсно потрібен. Тепер у наших воїнів буде ще більше зброї, техніки, снарядів, оборонних систем, які зроблять нас значно більш підготовленими до будь-яких ескалаційних планів Росії і тих ударів, які держава-терорист завдає, не розрізняючи чи свято, чи будні. Я дякую всім, хто допомагає нам захищати нашу державу і українців. За час після мого візиту до Сполучених Штатів Америки, 2 тижні тому, у нашому дипломатичному марафоні було вже більше 20 етапів. Це моє спілкування з лідерами Німеччини, Швеції, Японії, Хорватії, Іспанії, Латвії, Туреччини, Франції, Данії, Румунії, Канади, Норвегії, Британії, Нідерландів, Ізраїлю, Греції та Індії. Плюс перші мої переговори цього року з президенткою Єврокомісії, плюс постійні контакти з представниками США. Приміром, сьогодні в Києві була делегація Сенату, також відбулася розмова між міністрами оборони України і США. І сьогодні ж оголошено про новий, дуже потужний пакет американської оборонної підтримки для нашої держави. Вперше ми отримуємо броньовані машини «Бредлі». Це саме те, що треба, нові гармати і снаряди, зокрема високоточні, нові ракети, нові дрони. Це вчасно і сильно. Загальний обсяг цього пакету підтримки від США – майже 3 мільярди доларів. Я дякую президенту Байдену, дякую конгресменам, усім американцям, які цінують свободу, і які знають, що свободу варто захищати, і які почули Україну під час мого візиту у Вашингтон. Бачимо абсолютно конкретні результати цього візиту і наших переговорів. Маємо тепер значний крок Німеччини вперед на посилення безпеки не тільки України, але й усієї Європи, передусім усього регіону, який межує з Росією. Зміцнення нашої протиповітряної оборони – це пряма робота на деескалацію тут і зараз. Чим менше буде можливостей у Росії тероризувати мирні міста, тим меншим буде і загальний потенціал російської агресії. Я дякую пану канцлеру Шольцу за рішення надати Україні систему ППО «Петріот». Разом з блискучими німецькими «Аріс-Те» «Петріоти» зроблять українське і європейське небо відчутно безпечніше. Також сьогодні з паном канцлером ми обговорили інші аспекти нашої оборонної взаємодії, зокрема 40 мардерів та інші речі, які необхідні, щоб зупинити російську агресію. Дуже важлива розмова була сьогодні з прем'єр-міністром Японії Кішідою. Японія, за підсумками минулого року, стала лідером серед азійських країн у захисті свободи і міжнародного права. Впевнений, що і цього року, особливо враховуючи головування Японії в групі семи, яке почалось із січня, зможемо разом зробити ще більше для нашої спільної безпеки. Власне, сьогодні ми погодили пріоритети у співпраці в цьому році. І я дякую пану прем'єр-міністру за дуже серйозний пакет енергетичної допомоги. Потужні генератори для нашої країни і людей. Можна назвати стратегічною сьогоднішню розмову з прем'єр-міністром Швеції. Зараз почалось головування Швеції в Раді ЄС. І ми розраховуємо саме у час шведського головування вийти на початок переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. Це важливий мотивуючий елемент для України і усіх європейців. Попри будь-які спроби Росії дестабілізувати Європу, ми разом стаємо ще сильніше в усіх аспектах, зокрема інституційних. Отже, станом на зараз для України більше ППО, більше бронетехніки, вперше західні танки, більше гармат і снарядів, більше енергетичних і політичних можливостей. А це все означає більше захисту для українців і для усіх європейців від будь-яких проявів російського терору. Рашизм має програти у цій війні. В усьому і всюди. На землі, в небі, на морі. В енергетиці, в економіці, в політиці. І, зрештою, на лаві підсудних в міжнародному трибуналі за цю агресію проти України. Щодня ми разом з партнерами наближаємо цей вирок для терористів. Щодня мир стає ближчим. Наступного тижня продовжу наш дипломатичний марафон. Зробимо Україну ще сильнішою. Я дякую всім, хто захищає нашу державу. Дякую всім, хто тримає Бахмут і Донеччину. Усім, хто рухається вперед на Луганщині. Усім, хто тримає Південь. Усім, хто захищає наше небо. Дорогі українці, будь ласка, пам'ятайте, яке зло воює проти нас.
Зважайте на сигнали повітряної тривоги і особливо цими святковими днями наші бійці ППО зроблять все можливе, але, будь ласка, допомагайте їм тим, що дбаєте про свою безпеку. Слава Україні!